З України. Ви можете не погоджуватися зі мною, не погоджуватися із тим, що я написав у цьому розділі. Ви можете навіть так чи так підтримувати дії Президента Росії Володимира Путіна та самих Росіян. Я лише хочу, щоб ви затямили одне. По обидва боки Дніпра є країна, що має назву Україна. В ній живуть українці, небратній росіянам народ. І цей народ готовий до останнього відстоювати своє право жити вільно. Розділ другий між двох світів. До кінця 1980-х років України вдалі спроби реформувати радянську економічну систему, оголошений Горбачом курс на прискорення та перебудову, а також поступове падіння світових цін на енергоносії призвели спочатку до стагнації, а згодом. До повного краху економіки Радянського Союзу. Примітка Михайло Сергійович Горбачов, Радянський політичний діяч, п'ятий генеральний секретар ЦК КПРС, перший та єдиний президент в історії СРСР. Намагався провадити ліберальні реформи всередині СРСР, які було названо. Перебудовою. Спробував обмежити перегони озброєнь за що1990-го отримав Нобелівську премію миру. Один з ініціаторів визнання радянською стороною своєї вини за масові розстріли польських офіцерів під хатинню. Занепад економіки. Спричинив параліч політичної системи, незворотну руйнацію союзної вертикалі влади, що наприкінці 1991-го цілком логічно завершилося розвалом СРСР. Окремі російські історики, політики та суспільні діячі, наприклад, економіст Єгор Гайдар. Вважають визначальним чинником колапсу Радянської імперії ініційоване Сполученими Штатами Америки зниження світових цін на нафту йдеться про заяву пана Ахмеда Ямані, міністра нафти Саудівської Аравії, озвучено 13 вересня 1985 року, про те, що Саудівська Аравія. Відмовляється від політики стримування видобутку нафти та починає відновлювати власну частку на світовому ринку. Примітка. Єгор Тимурович Гайдар, російський державний і політичний діяч, перший міністр фінансів Російської Федерації, один із основних керівників та ідеологів економічних реформ у Росії. На початку 90-х. Ахмед Закіямені, саудівський політик, міністр нафти та мінеральних ресурсів Саудівської Аравії, відіграв важливу роль у вирішенні нафтової кризи 1973 року. Протягом наступних шести місяців відбулося зростання видобутку нафти у Саудівській Аравії. У три з половиною рази, що спричинило грандіозний обвал цін на світовому ринку, зменшення практично за той же період ціни за барель майже в шість разів. Важко сказати, наскільки Сполучені Штати причетні до зміни нафтової політики королівським урядом Саудівської Аравії. Та чи причетні взагалі, однак цілком очевидно, що катастрофічне падіння цін на нафту стало відчутним ударом по слабкій, орієнтованій на сервений експорт економіці СРСР. Щоправда, цей удар був невирішальним. Падіння цін на нафті збіглося в часі. З початком перебудови в СРСР, апофеозом кризи довіри до комуністичної партії та радянського устрою загалом. Зародження кризи припадає на період застою в 1970-х роках, коли основний спосіб боротьби із неминучим для планової економіки. Дефіцитом товарів убачали в масовості та типовості виробництва, пріоритеті лише кількісних показників, періодичні перебої в постачанні продовольства, низька якість товарів, холодильників, телевізорів, туалетного паперу тощо, іноді повна відсутність таких, постійне зростання дистанції. Відставання від капіталістичних країн ось причини недовіри до радянського виробництва, а згодом і до соціалістичної системи загалом. Перебудова це вигаданий Михайлом Горбачовим останнім генсеком, а також першим і єдиним президентом СРСР. комплекс штучних заходів. Спрямованих на тотальне реформування і оновлення економічної та політичної структур Радянського Союзу, перебудова зазнала краху через принципову неможливість за допомогою хворих методів оздоровити хвору систему. Її наслідок незворотні процеси дезінтеграції в СРСР. Водночас само по собі перебудову, як і окремо взяти падіння цін на нафту, не потрібно вважати причиною розвалу країни. Союз розпався б і з перебудовою, і без неї. Питання лише в часі та важкості. Викриттю раніше прихованих фактів радянської історії, антирадянський заколот у Краснодарі, Новочеркаський розстріл тощо пришвидшив процес розпаду Радянського Союзу. Економічний колапс вилився в односторонні поступки СРСР на міжнародній арені. Михайло Горбачов і його оточення пішли на компроміс із американцями під час укладання договору про ракети середньої та малої дальності, підписаний 8 грудня 1987 року на зустрічі Рейгана та Горбачова у Вашингтоні. Слабкість СРСР. Фінансова та військова неспроможність Радянської імперії. Надалі втримувати при владі Україна Центральної та Східної Європи маріонеткові уряди сприяли швидкому усуненню комуністичних режимів, падінню берлінської стіни і об'єднанню Німеччини 1989. Після нетривалих перемовин. Горбачов майже не опираючись, погодився на приєднання Німецької Демократичної Республіки до НАТО. 21 листопада 1990 у Парижі було підписано Хартію для Нової Європи, чим ознаменовано закінчення епохи частково обмеженого суверенітету. Та фактичне завершення протистояння соціалістичної та капіталістичної систем. Навесні 1991 року припинила функціонування Організація Варшавського договору. Протягом літа радянські війська залишили Польщу, Чехословаччину. І 19 серпня 1991-го група радянських політиків заточення Горбачова у відчайдушній спробі врятувати СРСР оголосила про створення Державного комітету з надзвичайного стану Російською ГКЧП. Очолювані віце-президентом СРСР Геннадієм Єнаєвим почисти вимагали введення надзвичайного стану Україні та тимчасового передання повної влади Єнаєву Серпневий Пуч підтримали лише дві союзні республіки Азербайджанська та Білоруська РСР. Решта виступили проти. Відразу після поразки почистів колишні Союзні Республіки. Одна по одній проголосили Незалежність. Верховна Рада УРСР на позачерговій сесії 24 серпня 1991 року ухвалила акт. Проголошення незалежності України 1 грудня того ж року український народ підтвердив проголошення самостійної суверенної держави Україна на загальнонаціональному референдумі. 25 грудня 1991 на той час уже не президент СРСР Михайло Сергійович Горбачов оголосив про складання повноважень Президента СРСР. 26 грудня Рада Республік Верховної Ради СРСР ухвалила декларацію про припинення існування Радянського Союзу. Після розпаду СРСР ще не стихли радісні взаємні привітання лідерів країн із падінням залізної завіси та закінченням Холодної війни, на Заході миттєво залунали перші занепокоєні висловлювання про те, що робити з рештками Радянської імперії. Проблем було чимало. Основні з них дві. Перша – колосальний ядерний арсенал, колишнього СРСР, який з 1992-го опинився на території чотирьох різних держав Росії, України, Білорусі та Казахстану, у яких зважаючи на напрочуд хистку економічну ситуацію, до влади міг прийти хто завгодно. І друга енергопостачання Європи. Обидві ці проблеми найбільшою мірою стосувалися саме України. По-перше, українська держава після розпаду СРСР успадкувала найбільший після Росії арсенал міжконтинентальних. Балістичних ракет, ядерних крилатих ракет дальньої дії та стратегічних бомбардувальників. А по-друге, її територію пролягали газопроводи, якими із Сибіру до розвинутих країн Центральної Європи Радянський Союз прокачував природний газ. Додайте до цього такі моменти. Невизначеності у відносинах Росії та України, що набули актуальності відразу після краху СРСР, як суперечка щодо належності міста Севастополь і Кримського півострова, а також дискусії щодо поділу та дислокації Чорноморського флоту СРСР тощо і вкотре. Збагнете, що, попри роздутий міф про братерство та дружбу, відносини між названими державами були далеко не братні. 1990 року Радянському Союзові належав найбільший арсенал ядер. сс 18 САТАН, здатних доправляти 20-ти мегатонний ядерний заряд на відстань до 16 тисяч кілометрів, і ракет УР-100 Н. За класифікацію НАТО СС-19 «Стилето» спроможних доправляти одночасно кілька ядерних боєвоголовок. На відстань до 10 тисяч кілометрів 2804 балістичні ракети, встановлені на атомних підводних човнах, а також 1167 стратегічних бомбардувальників, 987 турбопропелерних Ту-95. І 180 надзвукових ракетоносців ту 160 зі зміною стріловидністю крила, що загалом становило 10 583 носії з понад 40 тисячами ядерних боєголовок. Для порівняння станом на 1990 рік увесь ядерний арсенал США. Найбагатшої держави світу становив трохи більше, ніж 23 тисячі боєголовок. Після розпаду СРСР чимала частина цього велетенського арсеналу залишалася в Україні, а саме 130 міжконтинентальних балістичних ракет на рідкому паливі із шістьома боєголовками кожна. 46 континентальних балістичних ракет на твердому паливі. Із десятьма боєголовками кожна, 25 стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС, 19 надзвукових стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту-160, 1080 тактичних ядерних крилатих ракет меншої потужності, станом на 1992 рік. Це був третій за потужністю після Росії та США ядерний арсенал у світі більш ніж достатньо, щоб одним ударом перетворити на радіоактивну пустелю цілий континент. Ні США, ні знекровлено після безплідних спроб побудувати соціалістичний рай Росію, не влаштовувала наявність в Україні. Настільки потужного ядерного арсеналу, ще на початку 1992 року Київ відвідало кілька делегацій із Вашингтона та Москви, котрі заявляли, що провідні держави світу поліють бачити Україну безядерною, завуальовано натякаючи, що в разі відмови від сценарію добровільного розброєння, Україну очікують економічні санкції та політична ізоляція. Щоправда, погрози були зайвими, і з 1654 року Україна не вела загарбницьких воїн і після здобуття незалежності загрожувати нікому не мала наміру. Тим паче ядерною зброєю. Принцип безядерності нею було проголошено ще до розвалу СРСР і здобуття незалежності, а саме в декларації про державний суверенітет України. В ухваленні 16 липня 1990 року Верховною Радою УРСР декларації, зокрема, йшлося про зобов'язання України не приймати, не виробляти і не набувати. Ядерної зброї. На початку 1992 року, Україна добровільно передала всі тактичні фронтові ближньої дії ядерні заряди російським військовим заводам для знищення. Невдовзі, 7 травня 1992 року, тодішній президент України Леонід Кравчук в офіційному зверненні до США. Задекларував наміри українського керівництва остаточно позбутися стратегічних наступальних дальньої дії зарядів. Україна забезпечить знищення всієї ядерної зброї, включаючи стратегічну наступальну зброю, розміщену на її території. Примітка. Леонід Макарович Кравчук народився 1934 року. Радянський. Партійний і політичний діяч, перший президент України після здобуття країною незалежності 1991 року. Того ж місяця, 23 травня в Лісабоні, Україна разом із Білоруссю та Казахстаном підписала доповнення до радянсько-американського договору про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Так званого СНО, укладеного 31 липня 1991 року. Із набуттям легітимності доповнення за назвою Лісабонський протокол було фактично розпочато процес ядерного роззброєння України, Білорусі та Казахстану. Логічним завершенням розгорнутого в Лісабоні переговорного процесу стало підписання тепер уже сумнозвісного. Будапештського меморандуму. 5 грудня 1994 року лідери України, США, Великої Британії, Росії Леонід Кучма, Білл Клінтон, Джон Мейджор і Борис Єльцин в столиці Угорщини підписали меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї примітка. Леонід Данилович Кучма, 1938 рік народження, український політик, другий президент України, 1994-2005 роки, восени 2000 року. Кучма було публічно звинувачено у зникненні опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Лідер українських соціалістів Олександр Мороз оприлюднив аудіозапис, нібито обговорення президентом, главою адміністрації президента Володимиром Литвином і міністром внутрішніх справ України Юрієм Кравченком викрадення та вбивства Гонгадзе. Дотепер провину кучми у вбивстві журналіста не доведено. Борис Миколайович Єльцин. 1931-2007 роки, російський політичний діяч, президент Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, перший президент Росії у 1991-1999 роках, президентство Єльцина запам'яталося хаотичною приватизацією ранніх 1990-х. Обстрілом російського парламенту в жовтні 1993 та невдалою Чеченською війною 1994. З іншого боку, Єльцина пов'язують із розвитком демократичних інституцій і вільних змін. 31 грудня 1999 року Єльцин добровільно склав із себе повноваження президента. І назвав своїм наступником нікому на той час невідомого Володимира Путіна. Отже, згідно із меморандумом, Україна зобов'язалася у встановлені строки ліквідувати або передати Росії всі ядерні заряди, а також засоби їхнього доправлення, що залишились на території країни після розпаду СРСР. В свою чергу США, Велика Британія та Російська Федерація надавали Україні гарантії безпеки, територіальної цілісності та зобов'язувались поважати її суверенітет. Деякі українські політики невдовзі після підписання заявили, що Будапештський меморандум справді ні до чого не зобов'язує країн гарантів. Що поняття гарантії безпеки, повага до суверенітету є двозначними та неконкретними, і що договір не передбачає яких-небудь рішучих дій чи санкцій стосовно країни, яка надумає його порушити. Відповідно до меморандуму, США, Велика Британія та Російська Федерація пообіцяли поважати. Незалежність, суверенітет та існуючі кордони України, утриматися від використання сили проти територіальної цілісності та політичної незалежності України, утримуватись від економічного тиску, спрямованого на обмеження суверенітету України, а також не застосовувати ядерну зброю проти України. В разі виникнення умов, коли одна або декілька країн-підписантів меморандуму відмовляться виконувати або свідомо порушують один із пунктів угоди, сторони зобов'язалися проводити з цього приводу консультації. Тоді, 1994-го, попри надскладну економічну ситуацію, багато українців болісно відреагували. На підписання Будапештського меморандуму, оскільки сприйняли угоду як абсолютне нехтування інтересами України, далеко не всі українські політики того часу схвалювали курс на одностороннє ядерне роззброєння країни в обмін на ефемерні обіцянки поважати суверенітет і незалежність. Леонід Кучма один із тих, хто поставив свій підпис під угодою 1993-го, будучи прем'єр-міністром України, рішуче висловлювався за збереження частини ядерного арсеналу у складі Збройних сил України, зокрема 46 твердопаливних МБР, 460 бойовоголовок, заряди яких можна зберігати. Протягом тривалого часу. з економічної точки зору збереження ядерної зброї в Україні не становило проблеми. Навіть упродовж перших найтяжчих років після здобуття незалежності країна мала достатньо ресурсів і фахівців для належного обслуговування, підтримання в боєздатному стані ядерних зарядів і їхніх носіїв. Без'ядерний статус держави був зумовлений винятково політичною необхідністю. До сьогодні серед українців побутувала думка, що відмова від ядерного арсеналу політична помилка тодішньої української влади. Після анексії Криму та вторгнення регулярних російських військ до Луганської і Донецької областей. Таке припущення набуло образів переконання. Причина проста на початку 90-х саме Сполучені Штати найбільш активно наполягали на знищенні ядерної зброї України. Воно й не дивно, зважаючи, що більшість ракет, які знаходились на території країни, було націлено на Америку. Якби тоді. У 1992-94 роках керівництву країни вдалося запевнити США та їхніх союзників, що Україна ні за яких умов не використовуватиме ядерну зброю проти Америки чи НАТО і зберегти частину ядерного арсеналу, залишені на озброєні балістичні ракети, нині слугували б. Чудовим стримувальним чинником проти мілітаристської Росії і затрати на їхнє отримання, очевидно, однозначно менші, ніж втрати від анексії Кримського півострова та витрати на відбудову інфраструктури Донбасу. Франція і Китай, які на момент підписання меморандуму мали статус учасників договору. Про нерозповсюдження ядерної зброї, приєднуватись до Будапештського меморандуму відмовилися. Натомість ці країни обмежились офіційними заявами щодо підтримки незалежності та суверенітету України, оманувши необхідність консультацій чи будь-яких інших дій, якщо хто-небудь загрожуватиме цій незалежності. Попри те, що Будапештський меморандум так і не було ратифіковано жодною із країн-учасниць 1999 року, вісім літаків Ту 160 та три літаки Ту-95 МС, Україна передала Росії як оплату боргу за спожитий природний газ. Решту, дев'ять літаків Ту 160. І 21 літак Ту-95 МС знищила. Стратегічні ракетоносці порізали на металобрухт. По одному екземпляру зазначили. А також демонтували обладнання і шахтних пускових установок. На початку нового тисячоліття Україна офіційно втратила статус ядерної держави. Забігаючи трохи наперед, поглянемо, що з того вийшло. 1 березня 2014 року президент Росії Володимир Путін. Звернувся до Ради Федерації по дозвіл використати Збройні сили Російської Федерації на території України до нормалізації суспільно-політичної обстановки, мотивуючи своє прохання екстраординарною ситуацією, що склалася в Україні, загрозою життю громадян Російської Федерації, особового Складу військового контингенту Збройних сил Російської Федерації, роздислокованого відповідно до міжнародного договору на території України Автономна Республіка Крим. Засідання Ради Федерації, на якому розглядали питання введення військ до України, кілька українських телеканалів транслювали наживо. Воно без перебільшення нагадувало. Віддімський шабаш. Градус риторики сягнув небачених навіть з Радянського Союзу висот. Один по одному російські сенатори виходили до трибуни та, розпалюючись і шаленіючи, розписували звірства, нібито українських бандитів і бендерівців, що вбивають росіян в Криму. Жоден із закидів, озвучених того дня з трибуни Верхньої Палати парламенту Російської Федерації, пізніше так і не було підтверджено. Від початку подій на Майдані в листопаді 2013-го до завершення анексії Криму жоден громадянин Росії не загинув насильницькою смертю на Кримському півострові. Приблизно за два тижні після голосування російське видання Лентару відважилось опублікувати статтю зі звинуваченнями на адресу сенаторів Верхньої Палати парламенту Російської Федерації у порушеннях регламенту засідання, на якому Путін отримав дозвіл використовувати війська на території України. У статті йшлося про те. Що під час голосування 1 березня, яке проходило у відкритому режимі, за те, щоб задовольнити прохання Путіна, висловилося 90 із 166 чинних членів Ради Федерації проти необхідних 84 голосів, до того часу ніхто достеменно не знає, звідки взялися ці 90 голосів. Річ у тім, що на початку засідання через електронну систему голосування зареєструвалося 78 сенаторів, інакше кажучи, позачергове засідання Ради Федерації Російської Федерації не мало кворуму. Ухвалення яких-небудь рішень було неприпустимим. Утім, замість того, щоб відкласти розгляд президентського звернення. Валентина Матвієнко, голова Ради Федерації, поглянувши на напис Кворум немає на табло, неуважно зронила репліку. А, збій якийсь у машині так? Це добре чути на відеозаписі засідання, після чого повідомила присутнім, що частина сенаторів запізнюється, однак голоси останніх приєднають до голосів усіх присутніх. Примітка. Повний запис засідання, доступний на офіційному телеканалі Ради Федерації Валентина Іванівна Матвієнко. 1949 року народження. Російський політик і дипломат, колишній заступник голови уряду Російської Федерації і губернатор Санкт-Петербурга із 2011-го. Голова Ради Федерації федеральних зборів Російської Федерації, Верхньої палати Російського парламенту Українка за походженням народилася в місті Шепетівка Хмельницької області до 18 років проживала в УРСР 2 березня 2014 року, згідно з рішенням Шепетівської міської ради та громади міста Валентину Матвієнко. Занесено. На міську дошку ганьби під номером один. За дії щодо анексії Криму Матвієнко заборонено в'їзд до Євросоюзу, також заморожено всі її активи на території Євросоюзу. Буквально за дві хвилини відбулася поіменна перереєстрація, в результаті якої на табло висвітилось, кворум є, тобто, в залі зібралося. 85 сенаторів, І пані Матвієнко оголосила засідання відкритим. Далі цікавіше порядок денний загалом схвалюють 89 сенаторів. Звідки без перереєстрації взялося ще чотири голоси? Ще через п'ять хвилин головуючі Ради Федерації висувають пропозицію. Голосувати відкрито. Сенатори пропозицію підтримують. 87 голосів за. Однак цифрова система інформує, що голосували всі 100% сенаторів, тобто 89 осіб. Після годинного обговорення, котре до болю нагадувало з'їзди ЦК КПРС періоду Союзу, де кожен промовець. Намагався краще за попередника вислужитися перед вождем, тоді Сталіним, нині Путіним, пані Матвієнко поставила на голосування президентське подання. Коли на табло з'явилося повідомлення, що 90 голосів за Валентина Матвієнко з гордістю заявила про одноголосне ухвалення рішення. Визначити стільки сенаторів. Перебувало в залі, та скільки з них проголосувало насправді, неможливо. У регламенті Ради Федерації Російської Федерації прописано, що для голосування це стаття 60, на засіданні застосовують електронну систему чи бюлетені. Якщо не зазначено, Після чого картки тих, хто не пройшов реєстрацію, підлягають блокуванню стаття 63. Унаслідок повторної успішної реєстрації, з'ясувалося, що в залі зібралося 85 сенаторів. Тож проголосували за дозвіл на введення військ до України могли лише 85, але аж ніяк не 90. Зрештою, і голосування. І, власне, отриманий президентом Російської Федерації дозвіл на використання Збройних сил поза межами Росії потрібно вважати цілковитою формальністю, оскільки ще за три дні до позачергового засідання Ради Федерації вночі проти четверга 27 лютого 2014 року невідомі зі зброєю захопили приміщення Верховної Ради. Та Ради міністрів Автономної Республіки Крим, піднявши над будівлями прапори Росії. Невідомі були задягнені в однотипну військову форму без розпізнавальних знаків, екіпіровані сучасними бронежилетами, кевларовими касками, приладами нічного бачення і, основне, озброєні автоматами Калашникова важкими кулеметами. Мінометами та гранатометами новітніх модифікацій, які не стоять і не стояли на озброєнні української армії. Того ж дня на під'їзді до Сімферополя з'явилася колона із 40 БТР. Бронетранспортери не належали до Збройних сил України, а отже, могли бути тільки російськими прибулими з військової бази Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. Жодні інші війська на той момент не дислокувалися на території Автономної Республіки Крим. У п'ятницю, 28 лютого 2014 року, ті самі невідомі озброєні люди захопили аеропорти Сімферополь і Бельбек. Севастополь. В той час. Коли сенатори у Москві створювали видимість обговорення дозволу на введення військ в Україну, російські військові вже три дні активно діяли на її території. Росія, яка 20 років тому, 1994-го, так палко обіцяла поважати незалежність, суверенітет та існуючі. Кордони України утримуватися від застосування сили проти територіальної цілісності або політичної незалежності України гарантувало, що кожної зброї ніколи не буде використано проти України, порушивши низку міжнародних договорів, наплювавши на статут ООН і фундаментальні принципи міжнародного права, цілком ймовірно, Переступивши через власну Конституцію, вела війська до України. Як подумати, нічого незвичного не сталося. Згадайте березневі статті та всі наступні міждержавні угоди, укладені між Росією і Україною. Згадайте Фінляндію, Угорщину, Чехію, Афганістан, Чечню та Грузію. Згадайте брехню, котрою Росія завуальовувала повторні із жахливою регулярністю афери на міжнародній арені, і зрозумійте, чому, спостерігаючи злодійкувате відторнення Криму, слухаючи сповнені ненависті до України виступи сенаторів на позачерговому засіданні Ради Федерації Російської Федерації, я почувався Розлюченим, однак аж ніяк не здивованим, Росія ніколи не переобтяжувала себе виконанням міжнародних договорів, які ставали їй невигідними. Як писала поетеса Ліна Костенко, у кожної нації свої хвороби, у Росії невеликовна. Примітка Ліна Васильівна Костенко, 30-ту року народження. Українська письменниця, поетеса, лауреат Шевченківської премії 1987 року, у радянський час брала активну участь у дисидентському русі, яскравий представник шістдесятників нової генерації радянської та української національної інтелігенції, сформованої у середині 60-х років, тобто, в період тимчасового послаблення. Більшовицької диктатури в Радянському Союзі авторка поетичних збірок Над берегами вічної ріки 77 рік Неповторність 80-й САД НЕТАНучих Скульптур 87-й роману у віршах Маруся Чурай 79 го року Поеми Берестечко тощо. Нині мені здаються безглуздими. Всі дискусії з приводу того, що Російська Федерація, відірвавши від України Автономну Республіку Крим, знехтувала зобов'язаннями, покладеними на неї Будапеським меморандумом, і цинічно порушила основні пункти угоди. Як на мене, у березні 2014-го вже давно не було чого порушувати. Де факто Російська Федерація в односторонньому порядку денонсувала Будапештський меморандум задовго до подій у Криму та подальшого безпосереднього військового вторгнення до України, а саме взимку 2005-2006 років під час Першої газової війни між в лапках братніми державами. У третьому параграфі Будапейського меморандуму йдеться про те, що Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Російська Федерація підтверджують Україні зобов'язання втримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином. Забезпечити собі переваги будь-якого роду. Українсько-російські газові відносини офіційно перейшли у фазу відкритого протистояння на початку 2005 року після загострення відносин між Україною та Російською Федерацією у наслідок успіху помаранчевої революції. Український політик, третій президент України, голова Національного банку України в 93-2000 роках, прем'єр-міністр України, 99 2001 роки. Діяльність Ющенка як президента України була досить суперечливою. Він розпустив Державну автоінспекцію, скасував. Візовий режим для громадян ЄС і США запровадив значну матеріальну допомогу при народженні дитини. Водночас Ющенко не зміг упоратися із розбратом в стані своїх партнерів, із якими разом переміг під час Помаранчевої революції. Проте, видається, помилком вважати співпрацю НАК Нафтогаз України. Та його попередників, оскільки час заснування компанії Нафтогаз травень 2008 року та Російського Газпрому до 2005-го безпроблемною чи безконфліктною. Задовго до того, як в Україні опинилися при владі демократичні проєвропейські сили, Російська Федерація маніпулювала ціною на природний газ. Як потужним важеним впливу на внутрішню та здебільшого зовнішню політику України, тобто чинила економічний тиск, удаючись якраз до того, чого зобов'язувалось не робити, підписуючи Будапеський меморандум. Першу міжурядову газову угоду між Україною та Росією було підписано через кілька місяців в лютому. 1994 року. За умовами договору, що мав чинність упродовж двох десятиліть до 2005-го Росія щороку зобов'язувалася постачати Україні не менше, ніж 50 мільярдів кубометрів газу. Ціну газу сторони домовилися визначати в додаткових контрактах. Причому Газпром. Залишив за собою право щороку її переглядати. В угоді 1994 року було заборонено реекспорт російського газу з території України, але дозволено бартерні розрахунки як-от покриття газових боргів за рахунок будівельних робіт на замовлення Газпрому. Паралельно із наростанням газового протистояння тривала холодна війна. За Чорноморський флот. Після розпаду Радянського Союзу ситуація із Чорноморським флотом відзначалася особливою складністю. 24 серпня 1991 року Україна, згідно з актом проголошення незалежності, почала будувати суверенну незалежну державу. Грантом безпеки якої мали стати власні Збройні сили відповідно до постанови Верховної Ради України про воєнізовані формування в Україні. Всі воєнізовані формування, розташовані на території країни, підпорядковані Верховній Раді України. Пізніше було створено Міністерство оборони України 6 грудня 1991 року. Верховна Рада України ухвалила два закони про Збройні сили та про оборону, офіційно проголосивши створення національних Збройних сил. Менше ніж за місяць на початку 92-го року росіяни зініціювали широкомасштабні дії проти України. Завдання мінімум не ділитися Чорноморським флотом. Завдання максимум – утримати територію дислокації флоту Півострів Крим. Російська пропаганда стверджує, що Чорноморський флот не залишився в складі військоморських сил України винятково через небажання моряків і офіцерів флоту присягати на вірність Україні. Це ще один міф із цієї опори, що історії. Про нерозривну дружбу та братерство, утиски російськомовних в Україні та легіони кровожерливих націонал-фашистів, які після Революції Гідності 2013-14 років нібито тероризують населення на сході країни. 22 лютого 1992 року присягу на вірність Україні Склав 880-й окремий батальйон морської піхоти. Найкращий у Чорноморському флоті за результатами попереднього 1991 -го року. Головний штаб військово-морського флоту у Москві одразу видав директиву розформувати батальйон до початку квітня. Чорноморський флот формально. Перебував у підпорядкуванні штабу в Москві. Після цього бойові з'єднання флоту почали комплектувати винятково з росіян, а за місяць головнокомандувач Чорноморського флоту Ігор Касатонов перейшов до більш рішучих дій, наказавши російським морським піхотинцям узяти під охорону школу прапорщиків у Севастополі, де було розміщено. Організаційну групу сформування формування Військоморських сил України, штаб військово-повітряних сил Чорноморського флоту та штаб кримської бази у селищі Новоозерне, тамтешній взвод охорони також розформували через складання присяги на вірність України. Примітка Ігор Касатонов, 39-го року народження, російський воєначальник. Командувач Чорноморського флоту військово-морського флоту Росії 1991 1992 роки, перший заступник головнокомандувача військово-морського флоту 1992 1999 роки адмірал 5 квітня 1992 року Президент України Леонід Кравчук Підписав указ про перехід Чорноморського флоту в адміністративне підпорядкування Міністерству оборони України. 7 квітня 1992 року президент Російської Федерації Борис Єльцин видав указ про перехід під юрисдикцію Російської Федерації Чорноморського флоту. Вночі проти 8 квітня з причини складання. У води озера Донузлав увійшли два ракетні катери та два корвети, заблокувавши кораблі, особовий склад яких склав присягу на вірність Україні. Напруження наростало, 23 червня, в Дагомисі пройшла зустріч Бориса Єльцина та Леоніда Кравчука, мета якої покласти край війні указів. Примітка Дагомис мікрорайон у Лазаревському районі міста курорту Сочі, Краснодарський край Росія. Сторони домовилися про подальший розвиток міждержавних відносин з урахуванням необхідності продовження переговорного процесу зі створення Військоморського морського флоту Росії та Військоморських морських сил України на базі Чорноморського флоту СРСР. Насправді, жодних змін не відбулося. Попри підписані домовленості, за місяць після переговорів ситуація ледве не набула форми відкритого збройного конфлікту. Спочатку, 9 липня 1992 року склав присягу на вірність Україні особовий склад військової комендатури Севастопольського гарнізону, після чого. Росіяни підняли по тривозі 810-ту бригаду морської піхоти, штурмова група якої захопила та надалі утримувала комендатуру. А потім, 21 липня 1992 року, сторожовий корабель СКР 112 під українським прапором залишив Кримську базу Донузлав і вирушив у напрямку Одеси. Протягом восьмигодинного переходу корабель переслідували скеровані з російського командного пункту кораблі. З боку Одеси, на підтримку СКР-112 надійшли українські винищувачі та прикордонні катери. З огляду на загрозу бойового зіткнення російські мряки не виконали наказу зупинити корабель у будь-який спосіб. 1900 1993 року російська військова розвідка взялась за підготовку операції звідокремлення півострова Крим від України за схемою, вже апробованою у Придністров'ї. Серед першочергових заходів видання консульством Російської Федерації, російських паспортів громадянам України, які працювали на об'єктах Чорноморського флоту. Розвідка флоту фактично діяли як штаб із координації зусиль Сепаратистських сил в Криму. До ініціатив останній належало створення незаконних збройних формувань, появи російських козаків і функціонування організації на кшталт русського двіження Криму. Одночасно, керівництво проросійської частини. Чорноморського флоту виношувало задум застосування сил і засобів у разі збройного конфлікту з Україною. Для забезпечення реалізації такого проросійського командування розпочало підготовку до реальних бойових дій. Зокрема, збільшило чисельність 810-ї бригади морської піхоти до штатів воєнного часу. тобто від 800 до 2500 осіб, і з огляду, на перспективу вуличних боїв, оснастило їх батальйоном танків Т-64 і ручними вогнеметами. Розвідка Чорноморського флоту також сформувала прообраз Кримської армії загін Скорпіон у Симферополі. Розробляла плани захоплення ключових об'єктів військ ППО України в Севастополі. Загалом тривала підготовка до справжньої війни. Невідомі копали ями, щоб закладати фугаси, перерізали телефонні дроти. Зрештою, ситуацію на півострові стабілізувало введення в Крим майже. 60 тисяч бійців прикордонних військ України і Української Національної гвардії, 15 квітня 94 року в Москві президенти Росії та України підписали договір про поетапне врегулювання проблеми Чорноморського флоту, в межах якого йшлося про окреме базування військово морських сил України та військово-морського флоту Росії. Згідно з угодою Україні переходило приблизно 20% кораблів Чорноморського флоту. Згодом через провальний штурм Грозного, кремлівські геополітики вгамувалися. Примітка Штурм Грозного 31 грудня 94-95 років, епізод Першої Чеченської війни, важкі бої між вояками Чеченської Республіки. Ічкерія та російськими федеральними військами за столичу Чечні місто Грозний. Кілька перших спроб узяти місто штурмом були безрезультативними. Російські війська відступали зі значними втратами. Згідно з офіційними даними, загинуло до півтори тисячі військових. Федеральні війська змогли взяти місто під контроль лише ціною колосальних втрат. Серед мирного населення. Різні експерти оцінюють кількість мирних жителів, що загинули під час бомбардування і артобстрілу Грозного в діапазоні від 5 до 25 тисяч. Міжнародні спостерігачі ОБСЄ назвали Грозненську бійню невимовною катастрофою, а тодішній канцлер Німеччини Гельмут Коль. Схарактеризував дії росіян як чисте безумство. 7-8 лютого 1995 року в Києві укладено домовленості про базування Чорноморського флоту Росії в місті Севастополь на території Кримського півострова. 31 травня 1997 року в Києві було підписано великий Україно-російський договір. Про дружбу, співробітництво та партнерство, яким охоплено підсумкові міжрядові домовленості стосовно статусу та розташування Чорноморського флоту Росії на території України, параметрів поділу флоту та взаєморозрахунків, пов'язаних із цим поділом і розміщенням російських кораблів. За 20-річну оренду бази військово морського флоту в Севастополі Росія сплатила Україні всього 2,5 мільярди доларів. Одним із основних пунктів українсько-російської угоди це домовленість, що сторони будуватимуть свої відносини без застосування сили, без економічних та інших. Засобів тиску нову міжурядову газову угоду між Україною та Росією було підписано восени 2001 року. Період чинності договору до 2013-го. В угоді чітко зафіксували ціну на російський газ 80 доларів за одну тисячу кубометрів. В цей час. Нове політичне керівництво Російської Федерації наприкінці 1999-го до влади в Росії прийшов Володимир Путін, колишній хлопчик на побігеньках у Санкт Петербурзького мера Анатолія Собчака заявляє про бажання взяти під контроль українську газотранспортну систему. Примітка Анатолій Собчак. 1937 2000 роки, російський політичний діяч періоду перебудови та 90-х років ХХ століття, перший мер Санкт Петербурга 91 1996 96 роки, покровитель і політичний наставник Президента Російської Федерації Володимира Путіна. Причина борг за спожитою Україною газ. Який на початок 2001-го становив 1,4 мільярда доларів. У червні 2002-го Леонід Кучма та Володимир Путін домовилися про створення консорціуму із розвитку української газотранспортної системи. Проте, далі розмов справа не зайшла. У Москві. Цей консорціум хотіли бачити двостороннім на паритетних засадах. Тоді як Київ наполягав на тристоронньому форматі із залученням європейських споживачів і з обов'язковим збереженням контрольного пакета акцій за Україною. В серпні 2004-го до газової угоди 2001-го було внесено зміни, згідно з якими. Росія погоджувалася на зниження ціни на газ до 50 доларів за одну тисячу кубометрів. Аналітики пов'язували неочікувану поступку зі сподіванням російського керівництва на те, що після перемоги на президентських виборах 2004 року проросійського кандидата Віктора Януковича Україна погодиться на передання власної газотранспортної системи під контроль Газпрому не склалося. Примітка Віктор Федорович Янукович 50-го року народження, український політичний діяч, четвертий президент України із 25 лютого 2010 до 22 лютого 2014, -го, голова партії регіонів. Двічі засуджений за кримінальні злочини 1967 та 1970 років, загалом просидів у в'язниці три з половиною роки. 22 лютого 2014 року визнаний Верховною Радою України таким, що в неконституційний спосіб самоусунувся від виконання конституційних повноважень. 24 лютого 2014 року Януковича та ряд інших посадових осіб України оголошено в розшук в рамках кримінальної справи за масові вбивства мирних громадян під час Євромайдану. За твердженням видання Українська Правда колишній президент украв у держави понад 100 мільярдів доларів. Росія досі вважає Януковича законним президентом України. Відповідно до закону України про вибори Президента України, кандидату для перемоги потрібно набрати абсолютно більшість голосів від кількості тих, хто взяв участь у голосуванні. Тобто, щонайменше 50% плюс один голос. У тому разі, якщо жоден кандидат під час голосування не набирає такої кількості голосів, передбачено другий тур, в якому беруть участь двоє кандидатів, що зібрали найбільше голосів під час першого туру. Фальшування розпочали задовго до першого туру президентських виборів 2004 року. За повідомленнями комітету. Виборців України та моніторингового комітету парламентської асамблеї Ради Європи. Парі, українська влада активно втручалася в передвиборчий процес шляхом незаконного використання адміністративних ресурсів для реклами провладного кандидата, чинного прем'єр-міністра, почесного голови партії регіонів Віктора Януковича. І очорнення інших кандидатів. Примітка. Партія регіонів Українська політична партія, створена 1997 року. Основна мета діяльності ідеологічний захист і відстоювання прав етнічних росіян і російськомовних українців. Електорат проживає переважно на півдні та сході України. Діяльність партії регіонів у Верховній Раді та її лідера Віктора Януковича на посаді президента викликала хвилю масових протестів, що розпочалися в листопаді 2014 року. Після розстріну мирних мітингувальників у лютому 2014 та втечі Віктора Януковича до Росії, члени партії регіонів, стали масово залишати свою партію. Фактично, станом на кінець 2014 року партія регіонів припинила функціонування. Спостерігачі висловлювалася турбованість щодо тиску на пресу та громадські організації, кричущою нерівномірністю висвітлення діяльності кандидатів і місцевими, і загальнонаціональними. 2004 го після кількаденного перебування під спостереженням українських фахівців, Ющенка в тяжкому стані доправили до Віденської клініки Родольф Інерхаус. Одночасно в Україні, Генеральна прокуратура, а згодом і Служба безпеки України, розпочали розслідування обставин отруєння кандидата в президенти. 25 жовтня за тиждень до голосування прокуратура закрила справу, мотивуючи таке рішення висновками експертів, котрі заявили, що погіршення стану здоров'я та зміни в зовнішньому вигляді Віктора Євченка зумовлені активацією латентної вірусної герпетичної інфекції. Перший тур виборів. Відбувся в неділю 31 жовтня 2004 року. За півтора тижня виборчком України оприлюднив офіційні результати. Віктор Йощенко, набравши 39,87 голосів, посів перше місце. Провладний кандидат Віктор Янукович із невеликим відставанням. 39,32% посів друге. До першої п'ятірки також увійшли лідер соціалістів Олександр Мороз, 5,81%, лідер українських комуністів Петро Симоненко 4,97% та прогресивна соціалістка Наталія Вітренко, 1,53%. Оскільки жоден із кандидатів не набрав абсолютної більшості голосів, Центральна виборча комісія, оголосила про проведення другого туру. Голосування відбулося 21 листопада. Наступного дня Київський міжнародний інститут соціології, Центр Разумкова та Фонд демократичні ініціативи, котрі в день виборів спільно. Провели національний екзит Пол, оприлюднили його результати. Згідно з даними останнього, перемогу у виборах здобув Віктор Ющенко з результатом 54% голосів, а Віктор Янукович набрав лише 43. 22 листопада, за два дні до офіційного оголошення результатів виборів, президент Росії Володимир Путін. Привітав Віктора Януковича з перемогою. 24 листопада Центральна Виборча комісія опублікувала офіційні підсумки голосування в другому турі. Віктор Ющенко 46,69%. Віктор Янукович 49.42%. Іноземні спостерігачі з Європи та США Одноголосно ствердили, що вибори пройшли із численними порушеннями, а також зазначили, що такі розбіжності з екзитполом є результатом підтасування на користь провладного кандидата. Слідом за Канадою та США, більшість країн Європейського Союзу також не визнали оприлюднені центриборчковим результати. 11 грудня. Лікарі австрійської клініки Рудольф Індерхаус офіційно заявили, що Віктора Юченка отруїли діоксином. Того ж дня Генеральна прокуратура України похабцем скасувала власну постанову про закриття кримінальної справи щодо отруєння лідера опозиції. Нічим не прикриті. Зухвалі та безцеремонні порушення на виборах. Сколихнули суспільство, зачепили навіть тих українців, які раніше дистанціювалися від політики. За добу до оголошення попередніх результатів на Майдані Незалежності в центрі Києва прихильники Ющенка почали встановлювати намети та трибуни для виступів опозиції, зароджувалися події, котрі набудуть всесвітнього розголосу як Помаранчева. Революція. Масові мітинги на Майдані тривали до початку грудня 2004-го, спроби влади втягти опозиціонерів у переговорний процес не увінчалися успіхом. Позаяк Ющенко не погоджувався на інший результат переговорів, окрім як проголошення його президентом. Зрештою, 3 грудня. 2004-го Верховний суд України визнав наявність численних порушень на виборах на користь Віктора Януковича, тим самим оголосивши результати другого туру недійсними. Після тривалих консультацій судді Верховного суду призначили повторний другий тур президентських виборів, не передбачений законодавством. В результаті переголосування, яке відбулося 26 грудня 2004 року, зі значним відривом переміг кандидат від опозиції 51,99% проти 44,20%. 23 січня 2005 року Віктор Ющенка склав присягу. Як третій президент Незалежної України. Як наслідок приходу до влади помаранчевої команди на чолі з президентом Ющенком, відбулося різке погіршення газових відносин між Україною та Російською Федерацією. 31 грудня 2005 року дата закінчення терміну дії. Міждержавного договору стосовно постачання газу із Туркменістану. Останнє пов'язане із припиненням дії угод із росіянами щодо транзиту туркменського газу до кордону України. Укладати нові російська сторона не поспішала. Отже, з 1 січня 2006 року. Єдиним можливим постачальником газу до України став Газпром. Наприкінці 2005 року російський газовий монополіст назвав нову ціну за газ для непокірної Братньої Республіки 230 доларів за одну тисячу кубометрів. Тогоча